Майже кожен день впродовж 20 років контролерка комунального підприємства «Запоріжжяелектротранс» Марина Пушміна перевіряє у пасажирів квитки. Нині у неї додалися нові обов'язки. Жінка контролює і безконтактну оплату проїзду. Тільки по терміналу оплата карточкою відбувається. За допомогою терміналу оплату карткою перевіряємо. Для того, щоб зареєструватися у терміналі, ми беремо власну картку, нам видали її. Проводимо реєстрацію, входимо у додаток, реєструємо бортовий номер вагона. Після реєстрації знаходимо функцію «Контроль» і картку пасажира прикладаємо. І дивимось, оплатив він за проїзд чи ні. Інша перевірка здійснюється за допомогою мобільного додатку «Скан QR-App» із перевірки QR-коду. Відкриваємо додаток, підносимо картку QR-коду, вона сканується, відбулася оплата чи ні. Якщо пасажир придбав квиток через Apple Pay, Google Pay, контролерка перевіряє банківську виписку у смартфоні, планшеті чи іншому пристрої. За день своєї роботи Марина Пушміна встигає обійти до 27 одиниць транспортних засобів. В основному ми працюємо по двоє. Працюємо у дві зміни. В бригаді по 20 осіб. В день і ввечері нормально працювати, якщо пасажири трапляються лояльні і всі оплачують. Легше тоді працювати і менше конфліктів. Якщо людина не сплатила за проїзд, її просять ще раз розрахуватися. Чи видають штрафну квитанцію, або висаджують з вагону, каже Марина Пушміна. Штраф за несплату проїзду у 20-кратному розмірі від вартості квитка. Безконтактна оплата у трамваях, тролейбусах та автобусах Запоріжжя з'явилася на початку жовтня 2020 року. Чи користуються запоріжці такою системою, або ж надають перевагу готівковій оплаті, журналісти Суспільного запитали у містян. Привик сюди к налічки. Звик готівкою платити. Я навіть не знаю, як платити безготівково. І що ні разу не користувалася? Жодного разу не користувалася. Я чомусь забуваю про нього. Може б і користувалася, але забуваю. Я заходжу і все одно готую готівку водію. Майже завжди оплачую проїзд безконтактною валідаторами. Це я маю приложення у телефоні, дуже зручно, але технологія NFC, яка в смартфонах для оплати безконтактної, у автобусах «Запоріжжяелектротрансу» не працює зачастую. Доводиться карткою Приватбанку безконтактною оплачувати. Водійка запорізького трамваю Тетяна Шестопалова каже, за допомогою платіжного пристрою для безконтактної оплати навантаження на неї трохи зменшилося. Оплачують в основному водію. Безконтактно оплачує більше молодь, адже люди старшого віку якось не дуже розуміють. На всьому нашому транспорті близько 500 платіжних пристроїв. У нас є віртуальний кабінет, в якому ми бачимо в режимі практично реального часу функціонал оплати. Ми бачимо окремо мобільним додатком, як оплачують, і банківськими картками. І ви знаєте, кожного дня ця статистика збільшується. Якщо на тому тижні це було 1,2%, то вже 2%. Але загалом поки більше розраховуються готівково. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.